Доброго ранку! Вас вітає корисний ранок на телеканалі ТВ5. З вами я, його ведуча Дар'я Катуніна, і ми розпочинаємо дійсно корисну інформацію. А партнер показу нашої програми – клініка Святого Миколая. Клініка Святого Миколая – швидке та ефективне лікування геморою на будь-якій стадії. Варто тільки звернутися до лікаря. Партнер показу – клініка Святого Миколая. Клініка Святого Миколая – справжній європейський сервіс тепер у Запоріжжі. Дві людини постраждали. У Бердянському районі у Лубовій ДТП розтрощилися легковики. Легковик вибухнув, є жертвою. У Харкові «Ланос» протаранив службовий «Пріус». Одна людина загинула, двоє у лікарні. На Полтавщині перекинувся поліцейський мікроавтобус. А на Харківщині військовий ЗІЛ розтрощився об міст. Є постраждалі. Більше про усі ці жахливі події у нашому огляді. Дві людини постраждали. У Бердянському районі у Лобовій ДТП розтрощилися легковики. Про це повідомляє «Пробердянськбіз». ДТП сталося біля села Осипенка 30 травня. Автомобілі «Хюндай» та «Мазда» зіткнулися на великій швидкості. Від сильного удару автівки отримали серйозні механічні пошкодження. За попередньою інформацією, водій «Мазди» знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Його затримали. В результаті ДТП дві людини, які їхали в «Хюндай», отримали численні травми. Поліція з'ясовує причини та обставини ДТП. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Легковик вибухнув, є жертви. У Харкові «Ланос» протаранив службовий «Пріус». Про це повідомляє Національна поліція. ДТП трапилось на проспекті Московському 30 травня. За попередньою інформацією, водій ДО «Ланос» не впорався з керуванням, вилетів на зустрічну та на великій швидкості протаранив службовий «Тойота Пріус». Після зіткнення ДО вибухнув. Один з патрульних виліз з легковика та намагався загасити вогонь. Однак авто згоріло вщент. «Ланос» перетворився на купу металобрухту. В результаті аварії водій та пасажирка «Ланос» загинули у палаючому легковику. Водієві та двом пасажирам «Тойоти» надали медичну допомогу на місці. Правоохоронці з'ясовують деталі аварії. Одна людина загинула, двоє у лікарні. На Полтавщині перекинувся поліцейський мікроавтобус. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Аварія сталася на трасі Київ-Харків 28 травня. Поліцейський за кермом «Мерседес-спринтер» не впорався з керуванням, вилетів на зустрічну, далі з'їхав у кювет та перекинувся. В результаті машина розтрощилася. Пасажир загинув на місці від отриманих травмувань. Водія та іншого пасажира госпіталізували. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження. Винуватцю загрожує позбавлення прав та ув'язнення до 8 років. На Харківщині військовий ЗІЛ розтрощився об міст. Є постраждалі. Про це повідомляє кореспондент, посилаючись на поліцію. ДТП трапилось у селі Грушівка 29 травня. За попередньою інформацією, ЗІЛ з причепом вкарбувався в опору моста. Частина військової вантажівки перекинулась. В результаті ДТП ЗІЛ отримав серйозні механічні пошкодження. Чотирьох людей ушпиталили з травмами різного ступеня тяжкості. Правоохоронці встановлюють причини та обставини ДТП. Триває слідство. Тож будьте уважними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже. У Запорізькому та Вільнянському СІЗО відкрили платні камери. А директорку Гуляйпільської школи, яку підозрюють у розтраті майже півмільйона гривень та підробці документів, будуть судити. Майже 8 тисяч кущів, схожих на коноплю, виявили правоохоронці на території громадської організації в Оріхівському районі. Чоловік застрелив цуценя хаски у Мелітопольському районі. Більше про усі ці події та ще й з коментарями користувачів соцмереж прямо зараз у нашому огляді.
У Запорізькому та Вільнянському СІЗО відкрили платні ВІП-камери. Повідомляють на сайті Запорізької обласної державної адміністрації. У Запорізькому слідчому ізоляторі та у Вільнянській установі виконання покарань номер 11 відкрито платні камери з поліпшеними умовами розміщення для ув'язнених. На сайті пояснюють, що експеримент впроваджується урядом, щоб виключити корупцію при розподілі ув'язнених по камерах та покращити умови утримання під вартою для декого з них. Вартість утримання у Запорізькому СІЗО порівняна з ніччю в готелі. За одну добу доведеться викласти 570 гривень. За тиждень – 1990. Люди у соцмережах вважають, що краще б влада спочатку відремонтувала дитбудинки та будинки для літніх, а не поліпшувала умови перебування для в'язнів. І нащо їм такі почесті? Краще б будинки для літніх або дитячі інтернати облаштували, ніж заохочувати злочинців. Однак дехто з коментаторів жартує, мовляв, поліпшуючи умови в СІЗО, чиновники турбуються про власне майбутнє. Мабуть, верхівці влади на майбутнє передбачають собі місця. Такі апартаменти недешево обійдуться. Судитимуть директорку Гуляйполівської школи, яку підозрюють у розтраті майже півмільйона гривень та підробці документів. Повідомляють на сайті прокуратури Запорізької області. Гуляйпільським відділом Токмацької місцевої прокуратури затверджено та скеровано до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні за фактом розтрати бюджетних коштів та вчинення службового підроблення директором одного з учбових закладів міста Гуляйполе в Запорізькій області. Згідно даним слідства, директорка школи перевела на рахунок підряд, які мали відремонтувати мережі водопостачання та каналізацію, понад 458 тисяч бюджетних коштів. На сайті зазначають, що директорка перевела гроші організації, достовірно знаючи, що підрядник не закупив необхідні для ремонту матеріали та не виконав роботу. У Фейсбук люди сумніваються, що справу директорка могла провернути одна. Дописувачі підозрюють, що її покривав хтось з чиновників. Директора, можливо, посадять як крайню. А чому жоден чиновник не сидить? Ви впевнені, що це могла зробити одна людина? Дехто і поготів вимагає оприлюднити назву організації підрядників. Мовляв, тоді вирахувати, хто покривав директорку, буде справою 2 секунд. Робота не зроблена, хай озвучать, хто отримав ці гроші. Тоді побачимо, хто відмиває гроші. Як діти малі. Майже 8 тисяч кущів, схожих на коноплю, виявили правоохоронці на території громадської організації в Оріхівському районі, повідомляють на сайті прокуратури Запорізької області. Нелегальні посіви нарковмісних рослин виявлено на території земельної ділянки, яка перебуває в користуванні однієї з громадських організацій Оріхівського району. Правоохоронцями загалом вилучено 7750 кущів, рослин зовні схожих на наркотичні, а саме коноплю. Людей у Фейсбук цікавило, як у правоохоронців вистачило терпіння, щоб перерахувати всі кущі. Майже 8 тисяч. Важко уявити, як вони це все рахували. Дунули і потихеньку порахували, жартували дописувачі під постом. Решту хвилювала подальша доля вилучених кущів. А її утилізували на місці під посадкою або відвезли з собою. Та, що там думати, звичайно, відвезли з собою. Поповнювати свій бюджет. В магазин на реалізацію. Не втримались від іронії користувачі. Чоловік застрелив цуценя хаскі в Мелітопольському районі. Принаймні, у вбивстві тварини звинувачують дописувачі телеграм-каналу «Мелітополь», які надіслали пост. Сьогодні цей урод застрелив нашого собаку. Лютого. Собака навіть не була у нього у дворі, а просто гуляла в саду. Живе він від нас через дорогу. Прийди, скажи, заберіть свою собаку. Дописувачі каналу також розмістили фото чоловіка. Оприлюднили його ім'я, прізвище та місце проживання. З етичних міркувань ми не повідомлятимемо цю інформацію. Пізніше донька обвинуваченого розповіла свою версію події РІА Мелітополь. Собаку не могли вигнати близько години. Крім того, собака стала кусати за ноги козу, і тільки тоді у батька увірвався терпець, і він взявся за рушницю. Втім, більшість людей у соцмережах не заспокоїли виправдання доньки обвинуваченого. Вбивство щеняти – це не виправданий злочин. Злочинцю немає виправдання. Однак під постом відписались і ті, хто вважає вчинок обвинуваченого правильним. Коли ви почнете поважати приватну власність, це його земля, це раз. Де на шафці намордник, це два. Все правильно зробив.
У дворі одного з запорізьких будинків облаштувались наркозалежні. Довкола у дворі розкидані шприци. Принаймні, це стверджують користувачі соцмереж. Відомий бізнесмен Євген Черняк відредагував свій минулий пост у Фейсбук для того, щоб начебто передбачити пандемію коронавірусу. А мешканка Запоріжжя залишила на вулиці без нагляду свою малолітню дитину. Більше про усі ці події прямо зараз. У дворі одного з запорізьких будинків облаштувались наркозалежні. Довкола у дворі розкидані шприци. Пост обурення та відповідні фото опублікував на своїй сторінці у Фейсбук Євген Капустін. Ось така краса у дворі зранку в останній день весни 2020 року. Дитячий майданчик, поруч дитячий сад. Навіть собаку страшно з повідця відпускати. І так і буде тривати, поки будуть кришувати наркотики від влади імущих. Люди в коментарях наголошували, що шприци треба прибирати одразу, а не чекати, поки хтось наступить. Адже використаний шприц – це реальна загроза зараження небезпечними хворобами. А ви знаєте, що ці голки 100% інфіковані на гепатит С чи ВІЛ? Ви після того, як зробили фото, прибрали? Чекати, що хтось прийде і наведе порядок – пусте. А шприци, звичайно, потрібно прибирати. А що робити? Інакше можуть постраждати люди. Інші обурювались недобросовісній роботі правоохоронців. А менти за масками бігають, коли наркоші в кожному дворі повзають закладки, ховають. А інші повзуть їх шукати. А де в той час перебуває нацкорпус? У них тоді вихідний день, коли це діється. Поліція цим взагалі не займається. Наркомани на кожному кроці. Страшно на вулицю виходити. Жах. Відомий бізнесмен Євген Черняк відредагував старий пост у Фейсбук, вдаючи, начебто він передбачив пандемію коронавірусу. Про це розповіли люди у соцмережах. Зокрема, Віктор Трегубов на своїй сторінці у Фейсбук опублікував відповідний скрін посту. Як розповів автор, нещодавно Євген Черняк відредагував свій пост у Фейсбук від 2018 року, щоб показати, нібито він передбачив пандемію коронавірусу. Пізніше Черняк видалив публікацію. Коли дуже хочеш пророки, але не знаєш, що в Фейсбуці фіксується історія змін посту. Спроба бізнесмена вдати пророка на кшталт Біла Гейтса викликала хвилю критики в коментарях. Я там прокоментувала про редактуру, дуже мирно, до речі. Так він мій коментар просто видалив. Проблема в тому, що купа народу зробить репост цього прогнозу і з розумним обличчям будуть розповідати, який він Нострадамус. Навіть дивитися соромно. Решта коментаторів відкрито іронізувала з цього приводу. Ванга прям. Коли дуже хотів стати пророком, а став посміховиськом. Горілка – сльоза Нострадамуса. Що не зробиш для збільшення фоловерів? Невже можна бути настільки феєричним? Дехто з блогерів відверто знущався над спробами горілчаного бізнесмена додати собі ваги. Зафіксуйте пророцтво. Рівно через 5 років Черняк відредагує свій старий пост, і всі, у кого гарне чувчиво гумору, будуть з нього ржати. Мешканка Запоріжжя залишила на вулиці без нагляду малолітнього сина. Про це у Фейсбук повідомила місцева жителька Людмила Ковтун. О 4:30 ранку у дворі Леніногорська, 23, почули крик дитини про допомогу. Бігав босий. За словами дитини, його звуть Женя. Мама Віка. Говорить погано, йому на вигляд близько 3 років. Як з'ясувалось пізніше, дитину виховує мати-одиначка, яка не має постійного місця проживання. У хлопчика також є бабуся, яка забирати його з лікарні відмовилась. Шоковані коментатори наголошували, що повертати матері, яка залишила сина самого посеред вулиці, не можна. Позбавити її батьківських прав, поки дитина не постраждала. Та хіба ж таки можна дітей повертати? Тут сім'ю потрібно перевіряти соцслужбам. Посадити б цю мати років на 15 і бажано стерилізувати. У мене синок його віку. Нормальні батьки не допустять такого. Дехто став на захист матері та припускав, що інцидент міг трапитись випадково. Не судіть відразу, ви ж не знаєте ситуації. Повторюся, могло трапитись все, що завгодно. Може, вийшов з квартири, поки всі вранці спали, хотів зайти, а двері зачинилися. Дуже хочеться вірити в збіг обставин. Моїй дитині 3-4, вона легко може відкрити двері. Потрібне око та око за ними. Тож шукайте зраду або перемогу, активно поширюйте та коментуйте пости. А ми покажемо їх у нашому огляді. Партнер показу нашої програми – клініка Святого Миколая. Ортопедична та травматологічна хірургія нового покоління поверне вам радість руху без болю.
Ну, а тепер до тих новин, які обговорювали соціальні мережі України. Через посилення перевірок на контрабанду на кордоні з Угорщиною водії мікроавтобусів заблокували КПП. Президент Зеленський разом із дружиною за рік отримали більше 20 мільйонів доходів. А у Миколаєві троє поліцейських з курсантом академії побили власника майнінг-ферми та привласнили його майно. Більше про усі ці події прямо зараз. Через посилення перевірок на контрабанду на кордоні з Угорщиною водії мікроавтобусів заблокували КПП. Про це повідомляє закарпатське видання «Мукачево.нет». Рух через пункт пропуску Тиса на кордоні з Угорщиною в обидва напрямки був заблокований у неділю вранці. Напередодні голова Закарпатської ОДА доручив силовим органам Закарпаття створити групи мобільного реагування для перевірки посилок громадян. Справа в тому, що водії мікроавтобусів, окрім особистих речей громадян, переміщують через кордон посилки на замовлення. Деякі з них відмовляються письмово декларувати переміщувані товари та подавати документи до митного контролю. У коментарях точаться суперечки. Одні кажуть, що закон має бути однаковим для всіх, інші вважають по-іншому. Мовляв, допоки через кордон перевозять вантажівки на розмитненого товару, на малих порушників не варто звертати уваги. Паралельно маленьким посилкам їде контрабас комерційного призначення, тому і перевірки. Це українці, які їдуть годувати своїх дітей. Адже заробітчани передають посилки, гроші, щоб вижили їхні рідні. Майдан не за горами. Скаржаться на корупцію на митниці, вимагають закон. А самі по закону не хочуть жити. Це український менталітет. Придурки, мордою в асфальт потикати і все. Після початку посилених перевірок на кордоні утворилася черга з понад 300 мікроавтобусів. Люди понад 30 годин не могли потрапити в Україну. А у неділю понад 25 мікроавтобусів. Щоб вирішити ситуацію, на КПП прибули резервні сили прикордонної служби. Президент Зеленський з дружиною за рік отримали більше 28 мільйонів доходів. Цю новину активно обговорюють на сторінках «Української правди» та видання «Цензор.нет» у соціальній мережі. Згідно з декларацією, доходи глави держави та членів його родини у 2019 році становлять 28,6 мільйонів гривень. Родина Зеленських сплатила до бюджету податки на 3 мільйони 600 тисяч. З травня минулого року Володимир Зеленський не займається підприємницькою діяльністю та отримує лише заробітну плату глави держави. З травня по грудень 2019-го президент отримав майже 209 тисяч. Минулого року родина президента, згідно декларації, продала всі підприємства, торгові марки, зареєстровані у Російській Федерації, а також корпоративні права у іноземних компаніях. У соціальній мережі більшість читачів негативно коментують цю новину. Непогано так минула епоха бідності у блазня. Лохи схавають. Роботящий. То так, якщо народ бідніє, то президент і його оточення багатіють. Кінець епохи бідності і гідності. А він ще не барига? А дехто з коментаторів, обговорюючи статки президента, згадує його передвиборчі обіцянки. Всі ми президенти, але не всі мають такі доходи. Щоб простий вчитель жив як президент, а президент жив як простий вчитель. До речі, Володимир Зеленський надалі залишається власником великої кількості торгових марок. Наприклад, вартість торгової марки «Вечірній квартал» становить майже 46 мільйонів гривень. А розміши коміка – майже 15 мільйонів. Президент отримав роялті від їх користування у розмірі 5 мільйонів гривень. У Миколаєві троє поліцейських з курсантом академії побили власника майнінг-ферми та привласнили його майно. Про це повідомляють на сторінці «Цензор.нет» у Фейсбук. У Миколаєві слідчі Держбюро розслідувань повідомили про підозру начальнику відділення, оперуповноваженому начальнику сектору кримінальної поліції і курсанту Національної академії внутрішніх справ у перевищенні повноважень. Правоохоронці встановили, що у березні цього року поліцейські під час обшуку в рамках кримінального провадження за фактом розкрадення електричної енергії виявили та вилучили обладнання для майнінгу криптовалют і незаконно встановлений трансформатор. 21 квітня поліцейські провели обшуки у громадянина, який, за версією слідства, був власником майнінг-ферми. Після обшуку потерпілого доставили у відділення поліції, де його побили. Більш того, працівники поліції привласнили вилучене обладнання для майнінгу. У коментарях згадують, як починалась реформа поліції декілька років тому і про які результати можна говорити сьогодні. Насолода від реформованої поліції змінилась гірким смаком розчарування гнилою серединою з нібито новою обгорткою. Боже, це ж як треба бити. У поліцію зараз садистів якихось набирають. Одні
одні гвалтують, інші б'ють. Капець. Та це хуліганство. Зґвалтування – хуліганство. Побили, віджали – хуліганство. Стрілянина в броварах – хуліганство. Держава хуліганів. За даним фактом розпочато досудове розслідування. У разі доведення провини підозрюваним загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Минулої доби збройні формування Російської Федерації 5 разів порушили режим припинення вогню. Знову ж таки, нахабно застосовували при цьому заборонені мінськими домовленостями важкі озброєння. У відповідь наші військовослужбовці рішуче застосували вогневі засоби та припинили ворожі дії. Один військовослужбовець отримав осколкове поранення внаслідок цих обстрілів. Бойових втрат серед наших військовослужбовців немає. Слава Україні! Кожен з нас у дитинстві про щось мріяв. Для кого ця мрія стала метою та визначила усе його життя? Чиясь мрія не збулася і, можливо, також змінила життя дитини в інший бік. Саме тому телеканал ТВ5 за підтримки запорізьких депутатів запускає акцію «Дитячі мрії мають здійснюватися». Втілюємо заповітні бажання дітей сьогодні, робимо внесок у своє завтра. Тож з 1 по 5 червня у програмі «Ранок з ТВ5» та програма «День підсумки» на телеканалі ТВ5 слідкуйте за марафоном здійснення дитячих бажань. В День захисту дітей запорізький депутат Микола Володьков допоміг маленькому хлопчику Вові здійснити свою мрію. Вова побував у справжньому театрі, поспілкувався з акторами і режисером. Маленький Вова Карасьов мріє стати актором. Йому всього 8 років, але він вже точно визначився зі своєю майбутньою професією. Хлопчик займається в театральній арт-школі. І хоча професію актора освоює менше року, вже показує непогані результати. Вова зрозумів, що хоче бути актором ще у дитячому садочку. Коли вперше почув, як захоплено аплодують глядачі, зрозумів, що це йому по-справжньому подобається. Ну а коли мама запропонувала піти на заняття у театральну студію, і сумніву не виникло – Вова стане актором. Чи міг подумати хлопчик, що йому пощастить потрапити за куліси справжнього театру? Напередодні Дня захисту дітей депутат міської ради Микола Володьков вирішив здійснити мрію хлопчика – побувати у справжньому театрі. У нас сьогодні в гостях, у вас точнее, Геннадій Владимирович, Владимир Карасьов, будущая звезда театра, шоу и других чудесных учреждений и заведений. А это Геннадий Вадимович Фортус, художественный руководитель театра. Геннадій Фортус поспілкувався з хлопцем, дізнався про його захоплення та улюблених акторів, а ще наголосив, що для успішної кар'єри треба немало працювати і добре навчатися. Вові вдалося побувати на справжній репетиції разом із заслуженими акторами Марією Нестулій та Максимом Березнером. Максим Березнер був приємно здивований, коли дізнався, що режисером театральної школи, де навчається маленький Вова, є жінка, в якої в шкільні роки навчався він сам. На прохання режисера наш герой не розгубився і вирішив продекламувати репліку своєї ролі. Так, тато, звичайно. Тато, несеш тобі одинаком ходити? Звичайно, що тільки дуже захотіти. Чудесно, видиш, молодець. Геннадій був здивований тим, як вільно і легко маленький актор почував себе серед дорослих. Не всі діти можуть так свободно себе вести, особливо в обществі дорослих. Орієнтуватися. Я думаю, що у нього дуже такий цепкий характер, цепке таке мислення образне. Він бачить, моментально обробляє інформацію. За ним майбутнє, мабуть. Головний режисер театру «Молоді» залишив малому Вові автограф на пам'ять, а також подарував статуетку-маску, аби вона нагадувала майбутньому актору про мрію і про приємну зустріч. Тому я, наприклад, вважаю, що якщо таких зустріч у Вови, во всякому випадку, буде багато творчих людей будуть зустрічатися на його путі, звісно, його приведуть в театр. Маленький актор після такої зустрічі ще більше захотів опанувати акторську майстерність. Я хочу стати актером.
Я побував в театрі, познайомився з режисером театру. Він розказав, що сложно учиться в театрі, але потрібно учиться і навіть в школі ще співати. Допоміг Вові у втіленні маленької мрії депутат Запорізької міської ради Микола Володьков. Чоловік впевнений, що дітям треба допомагати зробити перший крок на зустріч своїй мрії, розкривати свої таланти і емоції. Володя Карасьов, в принципі, знає, чого він хоче. Він хоче бути актером. Ми прийшли в театр молодіжі з тим, щоб він познайомився зі специфікою роботи театру, може бути. Познайомитися з ведучими актерами театра, посмотрит изнутри, как говорится, на то, что его ждет, если он захочет быть актером. Я очень рад, что я могу помочь этому замечательному парню. Учасники акції, депутати обласної та міської ради, впевнені, кожна здійснена мрія дітей дає поштовх до розвитку запорізької науки, спорту та мистецтва. Після випуску новин ще більше корисної та цікавої інформації. Телеканал ТВ5 за підтримку запорізьких депутатів запускають акцію «Дитячі мрії мають здійснюватися». Втілюємо заповітні мрії дітей сьогодні, робимо внесок у своє завтра. Тож з 1 по 5 червня в ефірі програми «Ранок з ТВ5», а також у програмі «День підсумки» на телеканалі ТВ5 слідкуйте за марафоном здійснення дитячих бажань. Також після новин поговоримо про усиновлення дітей. Залишайтеся з нами. На вході до філії Центру надання адмінпослуг по Вознесенівському району зустрічають кожного відвідувача. Спочатку – контроль здоров'я. Потім обов'язкова дезінфекція рук, або якщо маєте рукавички, можете їх одягти. І лише після цього пройти до зали. Від сьогодні нами відновлено прийом з питання надання адміністративних послуг згідно з повним переліком, який затверджений рішенням міської ради. З моменту впровадження карантину ЦНАПі надавалися лише кілька послуг, які передбачали контакт з відвідувачем. Наприклад, вклеювання фото у паспорт у 25 або 45 років. Незважаючи на те, що прийнято було закон, який надає карантинні канікули, і немає жодного адміністративного правопорушення, воно не фіксується. Послуга була дуже актуальною у зв'язку з тим, що люди не могли отримати або якісь послуги у банківських фінансових установах, та і все ж таки паспорт був вже недійсним. В цілому комунікація з відвідувачами відбувалась телефоном або поштовим листуванням. Люди направляли до ЦНАПу пакети документів, необхідних для тієї чи іншої операції. А потім забирали вже готові результати. Останнім часом у ЦНАПах готувалися до надання нових послуг. Даже несмотря на карантин, берем дополнительные услуги. Вы знаете, что сейчас мы заводим услугу, связанную с емоляткой. Уже сегодня мы готовы оказывать эту услугу, у нас уже есть соответствующие документы, и самое главное, работники наших центров надания админпослуг прошли уже тесты, в тестовом режиме сдали анкеты, и хочу отметить, что все работники сдали достаточно успешно, получили все около 100 баллов. Зараз вже у ЦНАПі знову надають більше 150 послуг, але з обов'язковим дотриманням всіх карантинних заходів. З 1 числа ми запустили роботу всіх ЦНАПів в місті. Вони працюють в особливому режимі. Ми маємо весь набор індивідуальних средств защити, які применяються як для посетителей, так і для працівників Центру надання адмінпослуг. Кількість відвідувачів, які можуть знаходитись у відділенні, визначається площею філії. Наприклад, у цьому ЦНАПі одночасно можуть приймати 6 людей. Усі записались на прийом заздалегідь. Можна зателефонувати до рецепції будь-якої зручної філії ЦНАП і попередньо записатися на зручний час та зручну дату. Тарік Купліченко, Іван Дем'яненко, ТВ5. Знову у строю. Артисти театру юного глядача відновили репетиції на сцені. Необхідні вимоги, маски, засоби дезінфекції – все це дотримується. До цього більше 2 місяців актори працювали дистанційно. Ми займалися онлайн-репетиціями, ми продовжували працювати, ми продовжували спілкуватися з нашими зрителями, ми отримали дуже багато писем, дуже багато коментарів. Взагалі, ми використовували карантин очень хорошо, качественно. Я вот хочу в дальнейшем оставить очень много
в пространстве, особенно в видеопространстве, вот этих самостоятельных работ актеров. Онлайн-репетиції спочатку давалися складно, зізнаються актори, адже важливо відчувати партнера. У тебя нет живого партнера рядом, да? У тебя нет пространства, ты же дома там не можешь походить, повзаимодействовать, нет реквизита. И зачастую иногда даже вот я там играю несколько лет спектакль, да, я просто забываю текст. Я говорю, подождите, что я тут говорю? Потому что у тебя уже там выработаны какие-то психофизические действия, на которые ты понимаешь, что ты говоришь и кому ты говоришь. Працювали немало навіть в онлайн-форматі, але карантин дав можливість все ж більше часу проводити з рідними. І це точно позитивний бік вимушеної самоізоляції. Я наконец-то уделил время сыну, семье, дому, подтянул те дела, которые были накоплены в течение 2 лет такого режима работы плотного. Также и по работе тоже многие вещи были подтянуты. Разобрал пару пьес, то есть параллельно работал еще со студентами. То есть, ну, как бы все равно работа продолжалась, несмотря на карантин. Театри, як і кіно чи концертна діяльність, сьогодні особливо потерпають від карантину. Адже навіть після послаблення обмежень масові заходи під забороною. Немає виступів, немає доходу, арифметика проста. Але при цьому співробітників зарплатні не позбавляють. Робота не має припинятися. Нас підтримує город, область наша, да, обласне наше руководство, нас підтримує государство. А здесь ми немножко поджалися, як же ж, вот, нам треба ще робити декорації, нові спектаклі. Ждемо, ми поэтому хотим быстрее выйти, для того, щоб вже починати зарабатувати. Під час карантину актори працюють як над існуючим репертуаром, з оновленим акторським складом, так і готують прем'єрні вистави. Геннадій Фуртус поділився планами театру. Трьохгрошова опера вот у нас зараз возникла в планах Брехта. Да? Вот у нас ми хочемо ще Вараву де Гільдерода. Тобто це вже більш крупні, більш масштабні спектаклі. Чому вдруг возникли такі плани? Тому що у нас з'явилися режиссеры в театре, это и Станислав Шкляренко, это и Александр Фортус. Они могут взять на себя уже текущий репертуар для того, чтобы приобрести какой-то опыт режиссерский. Ну, а я бы уже занялся более большими такими формами. Я думаю, что театр уже готов. Єдине, що залишається невизначеним, це дата зустрічі з глядачем. У театрі сподіваються, що незабаром у цій залі знову лунатимуть оплески. Марія Маракелян, Олег Мовчанюк, ТВ5. Спорт для всіх знову став доступним. Від сьогодні роботу відновили всі спортивні зали та фітнес-центри. Ми побачили, як працює один зі спортивних клубів у центрі міста. Тут на вході кожному і працівнику, і відвідувачу вимірюють температуру. Адміністратори зустрічають клієнтів у засобах індивідуального захисту. Всех клиентов мы встречаем со средствами индивидуальной защиты, также измеряется, делается скрининг температуры при входе. Если, соответственно, температура выше, чем нормы, то клиентов мы не пускаем. Но пока такого еще не было, потому что все ответственные понимают, что нужно посещать клуб только в том случае, если у тебя есть средства защиты и если ты не болеешь. Дитячі кімнати та фітнес-бари на період карантину не працюють. Останні замінили спеціальними приладами. На вході та на виході до роздягалень є антисептики, а шафи та душові використовують через одну, щоб дотримуватися соціальної дистанції. Що ж до групових занять, то на них можуть бути присутніми не більше 10 людей. Всі за попереднім записом. Тренажерні зали приймають клієнтів з розрахунку один відвідувач на 10 квадратних метрів. Площадь нашего зала порядка 800 метров квадратных, она позволяет 80 человек. Ну, как видите, мы укладываемся в эти нормы. Дистанції дотримуються і під час вправ. Половину тренажерів взагалі довелося вимкнути. Согласно рекомендациям МОЗа і главного санітарного врача, должны работать через один, ну, то есть расстоянием 1,5–2,5 метра. Мы выключили через один беговые дорожки, оградили красными лентами. Ви бачите, що люди займаються тільки там, де це можна. Одночасне перебування на багатофункціональних тренажерах заборонено. Контактні поверхні постійно дезінфікуються. Прибирання та провітрювання у залах кілька разів на день. Це у нас робилось і до карантину.
Відсьогодні дозволена робота і басейнів. У цьому спортивному клубі 6 доріжок по 25 метрів. Згідно з обмеженнями, на одній одночасно має перебувати не більше 2 людей. Якщо ж довжина доріжки 50 метрів, то більше 4 відвідувачів пускати заборонено. За словами керівництва спортклубу, нові норми неабияк ускладнюють роботу подібних закладів. Сложно, чесно признаю, сложно. Люди... Клієнти не завжди адекватно реагують на всі ці встановлені норми. Ну, убіждаємо, працюємо, поки виходить. За словами спеціалістів Запорізького обласного лабораторного центру, показники захворюваності у регіоні у межах норми. Тож послаблення карантину відбувається згідно із затвердженим планом. Але нагадують, основні заходи безпеки ніхто не скасовував. Послабление карантина – это не снятие карантина. Поэтому средства индивидуальной защиты, социальная дистанция должны присутствовать постоянно, и с этим мы будем жить еще достаточно долго. Поки що закритими залишаються сауни, бані, спа-салони, масажні кабінети та зали ресторанів та кафе. Юлія Пасько, Костянтин Грушко, ТВ5. Кажу вам доброго ранку та нагадую, що в ефірі «Ранок» з ТВ5. Тільки корисна та цікава інформація. Партнер показу нашої програми – клініка Святого Миколая. Клініка Святого Миколая – конфіденційне вирішення будь-яких урологічних проблем. Партнер показу – клініка Святого Миколая. Клініка Святого Миколая – справжній європейський сервіс тепер у Запоріжжі. Дві людини постраждали. У Бердянську у Лубовій ДТП розтрущилися легковики. Легковик вибухнув, є жертви. У Харкові «Ланос» протаранив службовий «Пріус». Одна людина загинула, двоє у лікарні. На Полтавщині перекинувся поліцейський мікроавтобус. А на Харківщині військовий ЗІЛ розтрущився об міст. Є постраждалі. Більше – прямо зараз. Дві людини постраждали. У Бердянському районі у Лобовій ДТП розтрощилися легковики. Про це повідомляє «Пробердянськбіз». ДТП сталося біля села Осипенка 30 травня. Автомобілі «Хюндай» та «Мазда» зіткнулися на великій швидкості. Від сильного удару автівки отримали серйозні механічні пошкодження. За попередньою інформацією, водій «Мазди» знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Його затримали. В результаті ДТП дві людини, які їхали в «Хюндай», отримали численні травми. Поліція з'ясовує причини. Чини та обставини ДТП. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Легковик вибухнув, є жертви. У Харкові «Ланос» протаранив службовий «Пріус». Про це повідомляє Національна поліція. ДТП трапилось на проспекті Московському 30 травня. За попередньою інформацією, водій ДО «Ланос» не впорався з керуванням, вилетів на зустрічну та на великій швидкості протаранив службовий «Тойота Пріус». Після зіткнення ДО вибухнув. Один з патрульних виліз з легковика та намагався загасити вогонь. Однак авто згоріло вщент. «Ланос» перетворився на купу металобрухту. В результаті аварії водій та пасажирка «Ланос» загинули у палаючому легковику. Водієві та двом пасажирам «Тойоти» надали медичну допомогу на місці. Правоохоронці з'ясовують деталі аварії. Одна людина загинула, двоє у лікарні. На Полтавщині перекинувся поліцейський мікроавтобус. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Аварія сталася на трасі Київ-Харків 28 травня. Поліцейський за кермом «Мерседес Спринтер» не впорався з керуванням, вилетів на зустрічну, далі з'їхав у кювет та перекинувся. В результаті машина розтрощилася. Пасажир загинув на місці від отриманих травмувань. Водія та іншого пасажира госпіталізували. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження. Винуватцю загрожує позбавлення прав та ув'язнення до 8 років. На Харківщині військовий ЗІЛ розтрощився об міст. Є постраждалі. Про це повідомляє кореспондент, посилаючись на поліцію. ДТП трапилось у селі Грушівка 29 травня. За попередньою інформацією, ЗІЛ з причепом вкарбувався в опору моста. Частина військової вантажівки перекинулась. В результаті ДТП ЗІЛ отримав серйозні механічні пошкодження. Чотирьох людей ушпиталили з травмами різного ступеня тяжкості. Правоохоронці встановлюють причини та обставини ДТП. Триває слідство. Тож будьте уважними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже.
доби збройні формування Російської Федерації 5 разів порушили режим припинення вогню, застосувавши при цьому знову ж таки заборонені мінськими домовленостями озброєння. Внаслідок ворожих обстрілів один військовослужбовець отримав осколкове поранення, бойових втрат серед підрозділів об'єднаних сил немає. Наші військовослужбовці у відповідь рішуче застосували засоби припинення вогню та припинили ворожі провокації. Слава захисникам України! Увесь цей тиждень ми будемо говорити про дітей, адже вже в понеділок був День захисту дітей. І саме до цього свята депутати запорізькі депутати та телеканал ТВ5 запустили чудову акцію під назвою «Дитячі мрії мають здійснюватися». Втілюємо мрії дітей сьогодні, робимо внесок у своє щасливе завтра. Адже дійсно є діти, яким точно потрібна допомога саме у втіленні якоїсь мрії, а не матеріальна іграшка. Які мрії збуваються, ви можете дивитися у нашій програмі та у програмі «День підсумки». Ми повернулися, та не самі, а разом із гостею в студії. Сьогодні, як і обіцяли, будемо говорити про міфи, про усиновлення. Чужих дітей не буває, чому батьки так бояться усиновлювати дітей, та яка взагалі статистика усиновлень. Про усе це сьогодні будемо говорити разом із начальником служби у справах дітей Запорізької міської ради. Наталя Сиворакша сьогодні у нас у гостях. Доброго ранку. Доброго ранку. По-перше, статистика усиновлень. Яка вона станом на 2020 рік? На сьогодні, якщо ми беремо цей період 5 місяців, у нас на сьогодні 14 дітей, які усиновлені. Але 7 позовів у нас залишились без розгляду в судах саме через карантин. Тобто карантин трошки завадив, тому що відтермінували, щоб для всіх було зручно, протягнули ще 3 місяці, коли вони вступлять у законну силу. Тому ці батьки наразі чекають своєї хвилини, коли вони вже отримують цю дитину. Але вже воно відомо, що воно скоро буде. Тобто у нас буде вже не 14, а 21 дитина вже за 5 місяців. Це досить багато, тому що якщо ми порівнюємо з попереднім періодом, у нас було 19 усиновлень. Взагалі-то 19-й рік ми закінчили дуже чудово, це було 55 усиновлень. Це для нас таки був рекорд, тому ми сподіваємося, що на сьогодні усиновлення все-таки це пріоритетна форма сімейного влаштування. Скільки разів батькам, які хотіли усиновити дитину, відмовляли? Наскільки часто це взагалі відбувається і з яких причин? Причини можуть бути тільки одна – це довідка про судимість. Нам потрібна вона, щоб не було судимості. Люди не розуміють, якщо вона погашена, це теж для нас дуже важливо, тому що якщо була шкода внаслідок життя та здоров'я людини, ця людина не може бути усиновлювачем взагалі. А взагалі, то тільки це повинна бути повнолітня дієздатна особа, яка має достатнє матеріальне становище, тобто достатній рівень для проживання. І обов'язково житлові умови. Житлові умови – це може бути і користування, не обов'язково це власність повинна бути, але повинен бути куточок, місце для того, щоб дитина могла проживати разом в рівних правах. Угу. Як зараз проходить усиновлення в Україні? Адже я знаю, що у 2019 році була постанова про затвердження порядку провадження діяльності та усиновлення. Тобто батьки мають проходити якісь спеціальні курси або перебувати під наглядом, можливо, психолога або працівника у службах у справах дітей. Обов'язково. З жовтня місяця 2019 року були такі зміни, що тепер наші кандидати в усиновлюючі, як і прийомні батьки, теж проходять навчання і отримують довідку з питань можливості виховання дітей-сиріт стосовно віку дитини, який стан здоров'я вона хоче, кількість дітей. Тому що сьогодні в нас 41 родина в Запоріжжі, яка має встановили не тільки одну дитину, а дві і більше. Тому це радує нас на сьогодні. І хочу сказати, що це навчання не важке, це 3-денне навчання в Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, але це дійсно, воно потрібно. Треба все-таки зрозуміти психологам мотивація цих батьків, для чого вони це роблять. Щоб ми зрозуміли, були впевнені, тому що на обліку вони у нас перебувають і навдалі, і служба у справах дітей обов'язково це контролює, і проводить обстеження житлових умов, і спілкування. Ми обов'язково кожен раз на 3 роки відвідуємо цю родину для того, щоб все-таки з'ясувати, чи все добре. Тобто ми пильнуємо до 18 років нашої дитини. Угу. На вашу думку, чому не дуже активно порівняно, наприклад, з Америкою, де дуже часто беруть дітей на всиновлення, навіть дітей з України, наскільки я знаю, а чому у нас не так поширена ця практика? Не знаю, тому що, можливо, в Америці немає такого, щоб була опіка,
в нас все-таки розширили ці межі, да, і на сьогодні дійсно є таке, що опіка – це майже рідні та близькі можуть це зробити, але роблять це і чужі люди по відношенню до цієї дитини. І все-таки підтримка держави, оці двопрожиткових мінімумів, вони для них дуже важливо значить, тому що взагалі-то в нас опікуни 60+, це бабусі, дідусі, на власну пенсію це неможливо зробити, а все-таки ми за те, щоб зберегти родинні стосунки. Ну і прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу ми теж на сьогодні розглядаємо, тому що, ну, на жаль, наші громадяни не можуть, наприклад, всиновити 3, 4, 5 дітей, а ми сьогодні маємо такі багатодітні родини, коли вони залишились без батьківського піклування, і в нас є 5, 6 і навіть 7 дітей з однієї родини. Тому дитячий будинок сімейного типу – це теж дуже потрібно на сьогодні, і підтримка держави обов'язково. До речі, про підтримку держави. Як держава заохочує прийомних батьків? Прийомні батьки, батьки-вихователі на сьогодні отримують 2,5 прожиткових мінімума на дитину. 100% – це заробітна плата їх від кожної дитини на сьогодні. І саме місцева влада теж розробила таку програму. Ми внесли такий пункт в нашу програму «Діти Запоріжжя». І на сьогодні ми хочемо розвивати саме цей напрямок. У нас є підтримка при створенні прийомної родини або дитячого будинку сімейного типу. Ця родина отримує 20 тисяч гривень відразу і 50 тисяч гривень дитячий будинок сімейного типу. Тому що ми розуміємо, коли родина взяла 10 дітей, їх треба, ну, відразу одягнути, нагодувати, тобто підготуватися ретельно. Поки держава буде сплачувати, пройдуть ці державні виплати, треба все-таки ця підтримка. Ми сьогодні розуміємо, що вона дуже нагальна. І навіть ми хочемо, щоб вони поповнювалися, тому кожна дитина, яка піде до дитячого будинку або прийомної родини, ці батьки теж отримують 5 тисяч гривень. Ми розвиваємо цей напрямок, ми бачимо, у нас вже є досвід. Ми в березні місяці створили такий дитячий будинок. Це було, мабуть, спасіння для нашої такої великої родини. 7 діточок пішли до цієї родини. Власне житло, наш комплекс чудово розвивається. І 50 тисяч гривень були дуже в нагоді нашій родині, тому що настав час дистанційного навчання, і дітям було просто необхідні мобільні телефони, якісь гаджети, да, щоб був якийсь інтернет. Тому це мене радує, що ми цей напрямок розвиваємо. Я на форумах різних продивлялася, що найбільше лякає людей, які хочуть всиновити, і вони не знають, вони думають, міф це чи правда. Чи правда, що людині, яка не перебуває у шлюбі, відмовляють в усиновленні? Оце якесь найбільше питання, яке хвилює людей. В Україні немає такого, що повинен бути в шлюбі. Це може бути одинока людина, але бажано жінка, тому що вона повинна, ну, все-таки материнський інстинкт ми зберігаємо на сьогодні, а чоловік повинен пройти все-таки ретельне обстеження. На сьогодні в нас є такий досвід, але було відмовлено, тому що людина хотіла чомусь підлітка віку, да, для нас це було несподівано, тому перевірив і ретельно житлові умови, і саме дане виховання, дало зрозуміти, що він не готовий стати батьком, тобто якісь є інша мотивація. Тому сьогодні може бути абсолютно одинока пара, у нас таких дуже багато мами, одинокі мами, які виховують також, власне, дітей. Угу. Тобто, як ми бачимо, держава може заохочувати. І якщо зараз у такий тиждень, День захисту дітей, давайте назвати його так, ви задумалися про це питання, то, будь ласка, не стримуйте себе. Адже дітям по-справжньому потрібна ваша увага. І ще один останній міф, якщо можна дуже коротко. Чи правда, що інтернатні заклади часто проти того, аби дітей усиновлювали, адже вони тримаються на тих самих дітях? Це також другий найпоширеніший міф, який зустрічається в інтернеті. Ми з цим не стикаємось. Служба у справах дітей пильнує за своїми дітьми, які перебувають у нас на обліку. Тому наші кандидати, які сьогодні є на обліку, обов'язково ознайомлюються з усіма дітками. І ми присутні при цьому. Тому що там думає адміністрація інтернату, нас це не цікавить. Наш працівник зацікавлений, щоб відбувся контакт з дитиною, і ця дитина потрапила до родини. Це прекрасно, що це також міф. Да. Дуже вам дякую за таку змістовну бесіду. Дуже хочу нагадати, що сьогодні говорили про міфи з усиновлення дітей разом із Наталією Сиворакшою, начальником служби у справах дітей Запорізької міської ради. Залишайтеся з нами прямо зараз. Дізнаємося, які проблеми нашого міста вирішували наші колеги із соціального патруля. Реконструкція без кінця і краю. У такому стані вже майже чверть сторіччя знаходиться триповерхове приміщення Запорізького обласного художнього музею. А почалося все у 1997 році, коли поблизу будівлі сталася аварія на водогоні.
Ця будівля почала нерівномірно сідати, і тому була необхідна реконструкція. Але вже пройшло кілька етапів цієї реконструкції, вона досі не закінчена. І поки що ми не бачимо кінця, хоча надія була, що в минулому році, зараз знову роботи призупинені. Перш ніж з'ясовувати, у чому ж причина хронічної реконструкції, варто сказати, що з моменту заснування музею ця будівля вимагала уваги фахівців. 71-го року обрано було приміщення, яке було, я так розумію, просто вільне і не застосоване для художнього музею. Взагалі не пристосоване для такого закладу. Це має бути провітрювані приміщення, це має бути система безпеки. Дане приміщення ніколи таким не було обладнане. Відповідно, ця проблема тягнулася ще з тих років. Через відсутність відповідного приміщення всі ці 23 роки чимала колекція музею, а це понад 16 тисяч художніх творів, знаходиться у фондосховищі. Формально реконструкція музею розпочалася в 2007-му. Були закріплені сходи і стіни в експозиційних залах, замінили вікна, двері та уклали паркетну підлогу. Згодом її довелося розібрати. Тривалий час реконструкція відбувалась лише на папері. Період з 2010 по 2017 рік ніякі роботи не проводилися. Тобто наша каденція депутатів фактично підняла питання про те, що в місті Запоріжжя повинен бути сучасний художній музей. І дійсно фінансування в 2018-2019 році відбувалося в нормальному обсязі. Це дорога будівля, нова триповерхова будівля, кошторисна вартість якої складає приблизно 80 мільйонів гривень. За два роки було освоєно близько 18 мільйонів гривень. За ці кошти частково придбали технологічне обладнання, встановили кондиціонери, змонтували повітропроводи і не тільки. Зробили нам нову електрику, поставили обладнання для вентиляції, але не зовсім, але зробили. Нам зробили новий дах. Це для нас була ціла епопея, ми дуже складно пережили це, але ми сподіваємося, що новий утеплений дах буде дуже гарним для енергозбереження. В цьому залі завжди було дуже гаряче влітку і дуже холодно взимку. Тепер ми навіть зараз бачимо, що такого немає, що тут такий добрий клімат, гарний клімат. Головним розпорядником коштів щодо реконструкції об'єкту є департамент капітального будівництва Запорізької облдержадміністрації. Виділені гроші були освоєні не в повному обсязі. До того ж, за період реконструкції змінилися три підрядники. На жаль, в 2015 році були кошти виділені, в 2016 по тендеру виграло підприємство, яке, як з'ясувалося згодом, не збиралося ремонтувати. Тому прийшлося забирати цей тендер УКСу по суду, забирати підприємство гроші. Час був втрачений, в результаті кошторис, я так розумію, збільшувався. Ті кошти, які виділялися, це вже була не ремонт, це було продовження рятувальної реконструкції. Тож проект не раз доводилося коригувати і відповідно проводити експертизу. А це додатковий час та гроші. Тож сьогодні замість гарних експозиційних зал маємо те, що маємо. А поки змушені уявляти, як, наприклад, у цій залі на третьому поверсі працює виставка декоративного житкового мистецтва, як і колись до реконструкції. Всередині залу стояли костюми, одяг зі всіх регіонів України. Була реконструкція української хати, було дуже багато петриківських розписів. Зараз все це зберігається в наших фондосховищах. Ось тут ми бачимо такий невеликий подіум, який має бути вітринами. Площа кожної з трьох таких зал – 300 квадратних метрів. На другому поверсі мають розмістити кращі живописні твори українських митців. Та розмови про мистецтво поки не буде. Наразі понад усе – безпека. Тут ми бачимо колону, яку довелося укріплювати двічі, тому що вона зроблена із цегли. Це дуже небезпечно для таких будівель, які мають нерівномірну осадку, як наша будівля, тому що вони можуть дуже легко зруйнуватися, і тоді всі три поверхи складуться як картковий будиночок. Завершення реконструкції музею планувалося на березень цього року. Але поки неможливе навіть відновлення робіт. Причина – фінансова криза та відсутність коштів. Я дуже хвилююсь, що все почнеться знову буде перерва, потім буде
потім почнеться новий етап. В нас вже є обладнання, досить багато обладнання, яке завезене, але воно не встановлено, бо його нікуди встановлювати. Ігнорувати цю проблему теж не можна, упевнені представники обласної влади. Питання реконструкції художнього музею планують розглянути на найближчих сесіях облради. Тим часом шукають інші шляхи вирішення цієї проблеми. Сьогодні обласна рада, а конкретно відділ інвестицій, готовить запити до всіх можливих грантових організацій для того, щоб і меценати прийняли участь і в реконструкції цього художнього музею, і в подальшій роботі цього музею. Здається, сьогодні це чи не єдиний реальний спосіб відновити повноцінну роботу художнього музею, адже мистецтво, яким пишається країна, не має палитися роками у фондосховищах. Кожен із нас у дитинстві про щось мріяв, але мрії точно повинні здійснюватися. Саме тому телеканал ТВ5 за підтримки запорізьких депутатів запускає чудову акцію під назвою «Дитячі мрії мають здійснюватися». Втілюємо заповітні бажання дітей сьогодні, робимо внесок у своє завтра. В День захисту дітей депутат Запорізької міської ради Микола Володьков допоміг маленькому хлопчику Вові Карасьову потрапити у справжній театр, де хлопчик познайомився з акторами, з режисером, а також дізнався більше про свою майбутню професію. Давайте дізнаємося, як це було. Маленький Вова Карасьов мріє стати актором. Йому всього 8 років, але він вже точно визначився зі своєю майбутньою професією. Хлопчик займається в театральній арт-школі. І хоча професію актора освоює менше року, вже показує непогані результати. Вова зрозумів, що хоче бути актором ще у дитячому садочку. Коли вперше почув, як захоплено аплодують глядачі, зрозумів, що це йому по-справжньому подобається. Ну а коли мама запропонувала піти на заняття у театральну студію, і сумніву не виникло – Вова стане актором. Чи міг подумати хлопчик, що йому пощастить потрапити за куліси справжнього театру? Напередодні Дня захисту дітей депутат міської ради Микола Володьков вирішив здійснити мрію хлопчика – побувати у справжньому театрі. У нас сьогодні в гостях, у вас, точніше, Геннадій Володимирович, Владимир Карасьов, будуща звезда театру, шоу і інших чудесних учреждень і заведень. А це Геннадій Вадимович Фортус, художній руководитель театру. Геннадій Фортус поспілкувався з хлопцем, дізнався про його захоплення та улюблених акторів. А ще наголосив, що для успішної кар'єри треба немало працювати і добре навчатися. Вові вдалося побувати на справжній репетиції разом із заслуженими акторами Марією Нестулій та Максимом Березнером. Максим Березнер був приємно здивований, коли дізнався, що режисером театральної школи, де навчається маленький Вова, є жінка, в якої в шкільні роки навчався він сам. На прохання режисера наш герой не розгубився і вирішив продекламувати репліку своєї ролі. Так, тато, звичайно. Тато, несеш тобі одинаком ходити? Звичайно, якщо тільки дуже захотіти. Чудесно, видиш, молодець. Геннадій був здивований тим, як вільно і легко маленький актор почував себе серед дорослих. Не всі діти можуть так свободно себе вести, особливо в обществі дорослих. Орієнтуватися. Я думаю, що у нього дуже такий цепкий характер, цепке таке мислення образне. Він бачить, моментально обробляє інформацію. За ним будущее, мабуть. Головний режисер театру молоді залишив малому Вові автограф на пам'ять, а також подарував статуетку-маску, аби вона нагадувала майбутньому актору про мрію і про приємну зустріч. Тому я, наприклад, вважаю, що якщо таких зустріч у Вови, во всякому випадку, буде багато творчих людей будуть зустрічатися на його путі, звісно, його приведуть в театр. Маленький актор після такої зустрічі ще більше захотів опанувати акторську майстерність. Я хочу стати актором. Я побував в театрі, познайомився з режисером театру. Він розказав, що складно вчитися в театрі.
Ну, нужно учиться і даже в школі ще успівати. Допоміг Вові у втіленні маленької мрії депутат Запорізької міської ради Микола Володьков. Чоловік впевнений, що дітям треба допомагати зробити перший крок назустріч своїй мрії, розкривати свої таланти і емоції. Володя Карасьов, в принципі, знає, чого він хоче. Він хоче бути актером. Ми прийшли в театр молодіжі з тим, щоб він познайомився зі специфікою роботи театру, може бути, познайомитися з ведучими актерами театра, посмотрит изнутри, как говорится, на то, что его ждет, если он захочет быть актером. Я очень рад, что я могу помочь этому замечательному парню. Учасники акції, депутати обласної та міської ради, впевнені, кожна здійснена мрія дітей дає поштовх до розвитку запорізької науки, спорту та мистецтва. Протягом карантину усі ми користувалися засобами гігієни, ну і, звісно, дуже часто мили руки. Я сподіваюся, ви продовжуєте це робити. Оля Самохіна із героями своєї рубрики зробила відомий челендж. Можна сказати, що завдяки правильній поведінці під час карантину ми майже його подолали. Давайте подивимося, як відбувався цей челендж. Протягом карантину всі ми користувались масками, дезінфекторами та дотримувались карантинних заходів. Ми з українцями, що знаходяться за кордоном, зробили челендж. І можна сказати, що всі разом подолали карантин. Карантин разом. Записуйте відео разом зі своїми друзями та не сумуйте вдома. Всім міцного здоров'я. Оля Самохіна. До зустрічі. Ця порода собак не подобається багатьом саме через свій вигляд, а дарма, тому що не треба судити лише за зовнішнім виглядом. Бельгійські грифони напрочуд добрі собаки, хоча й виглядають якось лячно. Більше про породу собак під назвою «Бельгійський грифон» розкаже рубрика «Мій улюбленець». Привіт усім! Це рубрика «Мій улюбленець», у якій ми кожного разу радимо вам, як обрати собі правильно домашнього улюбленця. Сьогодні ми поговоримо про трохи незвичайну породу собак. Вона підійде вам, якщо у вас є миші, але ви не любите котів, або якщо ви водій автобуса. Незвичайно, так? Сьогодні поговоримо про породу «Бельгійський грифон». Походження. Бельгійський грифон, як нова порода собак, був виведений ще в 1800 році в Брюсселі в результаті схрещування афенпіншера і мопса. Від останнього грифону спадкував форму плескатої морди, особливий прикус і блискучу шерсть. Вперше на змаганнях вони виступили в 1880 році, а в 1904 році затвердили стандарт породи. Назва породи пішла прямо від назви міста її походження – Брюссель. Що в Бельгії. Ці мініатюрні собаки були фактично виведені ловити мишей і щурів в коморах кращих європейських володінь. Брюссельський грифон став офіційним талісманом водіїв автобусів у Брюсселі, оскільки він відмінний собака-компаньйон. Стандарт породи. Бельгійський грифон входить до групи малих бельгійських собак, яка також включає в себе брюссельського грифона та пті-брабансон. Всі три породи один від одного відрізняються тільки типом вовни і забарвленням. Незважаючи на наявні між ними родинні зв'язки, у кожного з видів існує свій стандарт породи. Згідно з ним, бельгійський грифон – компактна, елегантна собака з жорсткою шерстю, що нагадує дріт. Її забарвлення може бути чорним, змішаним з рудим кольором або ж чорним з підпалом. Зріст такої собаки не перевищує 25 см, а вага зазвичай 3-5 кг. Тварина має виглядати гармонійно і пропорційно складеною. Голова нагадує яблуко, перехід дуже чітко виражений. Також для цієї породи характерний специфічний прикус. Нижні ікла виступають над верхніми. Характер.
Собаки цієї породи відрізняються своєю активністю і енергійністю. При цьому вони дуже кмітливі, добрі і вважаються прекрасними компаньйонами. Саме тому таку породу часто вибирають сім'ї з дітьми. Бельгійські грифони не кидаються на перехожих, байдужі до інших тварин, прекрасно поводяться на повідку під час тривалих піших прогулянок. Як домашня мініатюрна собачка, грифон любить спати в ліжку разом з господарем або лежати у нього на руках. Опинитися в центрі уваги всієї родини – улюблена справа бельгійців. Вони з задоволенням будуть бавитись цілими днями з дітьми і будуть нещасні, якщо їх надовго залишити на самоті. Догляд. Грифони відмінно уживаються як в квартирі, так і в заміському будинку. Але, як будь-які маленькі собаки, люблять дивани та подушки в квартирах. Кращим варіантом буде завести для малюка персональний килимок або кошик, щоб він зміг знати, що це його місце. Специфічного догляду ці собаки не вимагають, в їжі невибагливі, майже не хворіють та не потребують особливої дресури. Але тільки шерсть цих красенів вимагає особливого догляду. Потрібно своєчасно видаляти відмерлі волоски, щоб вони не накопичувалися на тілі тварини. Їх можна вичісувати спеціальною щіткою або вискубувати в напрямку росту волосся. Тренування. Дресирувати цуценят бельгійського грифона – одне задоволення. Вони схоплюють всі команди на льоту, в силу того, що дуже кмітливі і допитливі. Малюки дорослішають досить швидко і рано починають розуміти, що можна робити, а що для них табу. Собаку під час дресирування потрібно всіляко заохочувати, як інтонацією, погладжуванням, так і якимось смаколиком. Оскільки собака дуже рухлива за своєю натурою, то після тренування її можна також заохотити грою або прогулянкою. Завдяки своїм розмірам грифони не потребують фізичних навантажень, так як великі собаки. Ціна. Перед покупкою бельгійського грифона потрібно розуміти, як ця собака виглядає та її характеристики. Про це ми вам вже розповіли. Ця порода не дуже численна. Зазвичай в одному посліді народжується не більше 3 цуценят. Грифонів починають продавати у віці від 2 місяців. До цього періоду вони проходять необхідну вакцинацію. Розумний, допитливий, чуттєвий, не потребує особливого догляду, живе в квартирі, маленький. Якщо це собака, яку ви шукаєте, вважайте, що ви її знайшли. Бельгійський грифон стане вашим найкращим другом і буде з вами лежати на диванчику, якщо ви це полюбляєте. Партнер показу нашої програми – клініка Святого Миколая. Клініка Святого Миколая – справжній європейський сервіс тепер у Запоріжжі. Партнер показу – клініка Святого Миколая. Клініка Святого Миколая – справжній європейський сервіс тепер у Запоріжжі. Не всі винаходи геніальних людей стають такими ж геніальними. Наприклад, кравець вигадав літальний костюм і розбився на ньому. А лікар, який вважав переливання крові еліксиром молодості, помер від переливання. Більше про такі невдалі винаходи дізнаєтеся прямо зараз у рубриці «Топ-5» на ТВ5. Виявляється, фраза «я тебе породив, я тебе і вб'ю» деколи працює у зворотньому напрямку. Здійснив революцію, створив новітню технологію, а вона тебе вбила. Чи варте воно того, багато вчених відповісти вже не в змозі. Винаходи, що забрали життя у своїх творців. Те, що справді корисно знати. Неймовірно, Олександр Богданов переливав кров, щоб омолодитися. Виявляється, виглядати молодше своїх років намагаються не лише жінки, а й один пристаркуватий лікар. Олександр Богданов – організатор першого в світі інституту з переливання крові. Робив дивні експерименти. Він хотів винайти еліксир молодості та вірив, що секрет у переливанні крові. Богданов затіяв експеримент, в якому брав участь сам, та кілька добровольців-студентів-медиків.
кров під старкуватого лікаря переливалась молодому студенту. І навпаки, кров молодого студента переливалась лікарю. Використовувалось десь по літру крові з кожного. Вчений хотів довести, що такий обмін корисний як для молодого організму, так і для старого. Однак після 11-го такого переливання у своєму житті Богданов помер через ускладнення від переливання. Неймовірно, крила Отто Лілієнталя навчили людей літати. Інженер побудував понад десяток планерів та не полінувався випробувати на собі близько 2000 польотів. Поступово ідеї росли, як і крила на його літальних апаратах. Удосконаливши один зі своїх винаходів – біплан, Отто вирішив перевірити його. Апарат різко набрав висоту і в певний момент після секундного зависання в повітрі звалився з 30-метрової висоти. Невдалий експеримент закінчився зламаною шиєю. Врятувати інженера не вдалося. За життя великий вчений інженер встиг здійснити близько 2000 польотів. Він зробив великий внесок в авіацію. Його ідеї використовували брати Райт для створення першого в світі літака. Неймовірно, Марію Склодовську-Кюрі вбило власне відкриття. Саме вона відкрила два радіоактивних елементи та стала першою жінкою, яка отримала дві Нобелівські премії з хімії та фізики. Дослідження Марії принесли велику користь світу науки. Та через те, що мадам Кюрі багато часу проводила у своїй лабораторії з радіоактивними елементами, вона отримала велику дозу радіації і отримала купу проблем зі здоров'ям. Закінчилося все лейкемією, від якої Кюрі і померла. Неймовірно, кравець випробував на собі смертельний плащ-парашут. Французький кравець Франц Райхельд винайшов плащ-парашут, що мав би рятувати людей при падінні з літака. Кілька ранніх експериментів з манекенами здавалися Францу вдалими. В підсумку він представив його в Парижі, якщо це можна так назвати. Франц просто взяв та стрибнув з Ейфелевої вежі у своєму костюмі. Випробування пройшло невдало, Райхельд загинув. І хоч тоді йому не вдалося вдало приземлитися, зараз існують прототипи таких костюмів – костюми-крила, за допомогою яких люди літають з вершин. Неймовірно, підводний костюм вбив Генрі Флюса. Багато не завжди добре. Це стосується чистого кисню. Англієць Генрі Флюс винайшов костюм для підводних занурень – прототип теперішнього аквалангу. Костюм повинні були використовувати для довгої роботи під водою. Однак випробування вийшло невдалим. Флюс перевіряв костюм самотужки і загинув від передозування чистого кисню під великим тиском. Топ-5 на ТВ5 – це корисно знати, адже буде що обговорити під час перерви на роботі та розказати увечері вдома. Минулої доби збройні формування Російської Федерації 5 разів порушили режим припинення вогню. Знову ж таки, застосувавши при цьому заборонені мінськими домовленостями озброєння. Внаслідок ворожих обстрілів один військовослужбовець отримав осколкове поранення. Бойових втрат серед підрозділів об'єднаних сил за минулу добу немає. У відповідь наші військовослужбовці рішуче застосували вогневі засоби та припинили ворожі провокації. Слава Україні! Тепер до найактуальнішої теми світу – пандемії коронавірусу. Кожного дня у світі стає все більше заражених людей, але от нещодавно був рекорд, адже кількість тих людей, що видужала, була більшою, аніж нових інфікованих людей. Це у світі. А от, наприклад, у Бразилії на COVID-19 захворіло більше 500 000 людей. Бельгійський принц заразився коронавірусом на вечірці в Іспанії. Це ще раз підтверджує, що для вечірок ще ранувато. В Україні до послаблення карантину не готові Київ та ще 5 областей. Які – дізнаєтесь прямо зараз. Музика.
У Бразилії на COVID-19 захворіло більше півмільйона людей. Станом на 1 червня там зафіксували майже 515 випадків інфікування коронавірусом. За добу в країні виявили більше 16 тисяч нових хворих. А на вихідних кількість нових випадків перевалила за 30 тисяч. Наразі Бразилія займає друге місце серед країн з найбільшою кількістю діагностованих випадків COVID-19. Китайські вчені на 99% впевнені у вакцині від коронавірусу, яку вони розробили. Про це заявив дослідник Ло Байшань. Вакцина, яку розробляє пекінська компанія Sinovac Biotech, наразі знаходиться на другій фазі випробування. В експерименті беруть участь понад 1000 добровольців. Однак для початку третьої фази буде потрібно чимало часу. До того ж, виникла проблема з порівняно невеликою кількістю випадків COVID-19 в Китаї. Це значно ускладнює випробування вакцини в країні. Тому компанія веде перемовини з європейськими країнами про випробування у них. Крім того, компанія будує завод для майбутнього виробництва 100 мільйонів доз вакцин. Проте йдеться про обмежені партії, адже компанія не планує масово розповсюджувати вакцину. В першу чергу вона дістанеться особам з групи ризику, тобто медичним працівникам та літнім людям. Бельгійський принц заразився коронавірусом на вечірці в Іспанії. В Україну принц Йоахім приїхав 26 травня на стажування. Через кілька днів він відправився на вечірку в іспанське місто Кордова, після якої у нього виявили позитивний тест на COVID-19. Окрім цього, місцева поліція почала розслідування за фактом проведення вечірки, адже на ній були присутні 27 осіб, попри те, що за нинішніми правилами в Іспанії дозволено збиратися групою не більше 15 осіб. Зараз усі присутні на вечірці знаходяться в карантині і можуть бути оштрафовані на суму до 10 тисяч євро. В Україні до послаблення карантину не готові Київ та 5 областей. 1 червня в країні почав діяти третій етап послаблення карантину, однак до нього виявились не готові Волинська, Донецька, Львівська, Рівненська, Чернівецька область та місто Київ. Вони не відповідають критеріям, встановленим Міністерством охорони здоров'я. Всі області, крім Донецької, демонструють високі показники інцидентності, тобто загальну кількість нових випадків коронавірусу за останні 7 днів на 100 тисяч населення. Також у них зафіксована велика завантаженість ліжок в медзакладах і низьке охоплення населення ПЛР-тестуванням на коронавірус. Україна перебуває на етапі стримування інфікувань коронавірусом. Про це заявив головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Він пояснив, що досягнення найбільшої кількості випадків – це пік хвороби. Однак в Україні жодного разу не фіксували більше 600 нових випадків коронавірусу за добу. Тобто у нас пік розтягнутий у часі. Ляшко зазначив, що нині спостерігається зменшення кількості нових інфікованих на коронавірус. Якщо раніше реєстрували по 400-500 випадків, то зараз їх близько 300 за добу. Авіасполучення з Італією та Іспанією деякий час не будуть відновлювати через епідеміологічну ситуацію. В першу чергу Україна планує відновити рейси на популярні туристичні напрямки до Туреччини, Греції, Кіпру та Грузії. Про це повідомив міністр інфраструктури Владислав Криклій. За його словами, у міністерстві зараз працюють над відновленням як внутрішніх, так і міжнародних рейсів. Однак внутрішні авіасполучення можуть відновити раніше. Для відкриття міжнародних напрямків є дві умови. Це епідеміологічна ситуація та готовність іншої країни відкритися для нас. Міністр зазначив, що більш точні дати стосовно авіаперельотів повідомлять протягом тижня. В Бердянську виявили ще одного хворого на коронавірус, який інфікувався від жінки, яка повернулася з Москви. 31 травня чоловіка ушпиталили до лікарні. Раніше його вже перевіряли на наявність COVID-19, проте тест був негативним. Однак після контакту з інфікованою місцевою мешканкою тест показав у чоловіка позитивний результат. Нагадаємо, що 16 травня коронавірус виявили у двох жінок, що повернулись до Бердянську автобусом з Москви. Карантин – це не канікули. Залишайтеся вдома. Уникайте скупчень людей. Регулярно мийте руки. Не торкайтеся ними обличчя. Тримайте дистанцію в 1,5-2 метри з іншими людьми.
Після погоди та новин розкажемо ще більше корисного та цікавого. Наприклад, про те, що телеканал ТВ5 за підтримки запорізьких депутатів запускає акцію «Дитячі мрії мають здійснюватися». Протягом тижня будемо розказувати вам про дітей, чиї мрії стали реальністю. Також дізнаєтеся про принца Гаррі і його дружину, яких атакували репортери. Це буде у зіркових плітках. Карантин – це час, коли можна знайти для себе нові заняття та хобі. Більше розкажемо після погоди та новин. Залишайтеся з нами. На вході до філії Центру надання адмінпослуг по Вознесенівському району зустрічають кожного відвідувача. Спочатку – контроль здоров'я. Потім обов'язкова дезінфекція рук, або якщо маєте рукавички, можете їх одягти. І лише після цього пройти до зали. Від сьогодні нами відновлено прийом з питання надання адміністративних послуг згідно з повним переліком, який затверджений рішенням міської ради. З моменту впровадження карантину ЦНАПі надавалися лише кілька послуг, які передбачали контакт з відвідувачем. Наприклад, вклеювання фото у паспорт у 25 або 45 років. Незважаючи на те, що прийнято було закон, який надає карантинні канікули, і немає жодного адміністративного правопорушення, воно не фіксується. Послуга була дуже актуальною у зв'язку з тим, що люди не могли отримати або якісь послуги у банківських фінансових установах, та і все ж таки паспорт був вже недійсним. В цілому комунікація з відвідувачами відбувалась телефоном або поштовим листуванням. Люди направляли до ЦНАПу пакети документів, необхідних для тієї чи іншої операції. А потім забирали вже готові результати. Останнім часом у ЦНАПах готувалися до надання нових послуг. Даже несмотря на карантин, берем дополнительные услуги. Вы знаете, что сейчас мы заводим услугу, связанную с емаляткой. Уже сегодня мы готовы оказывать эту услугу, у нас уже есть соответствующие документы, и самое главное, работники наших центров надания админпослуг прошли уже тесты, в тестовом режиме сдали анкеты, и хочу отметить, что все работники сдали достаточно успешно, получили все около 100 баллов. Зараз вже у ЦНАПі знову надають більше 150 послуг, але з обов'язковим дотриманням всіх карантинних заходів. З 1 числа ми запустили роботу всіх ЦНАПів в місті. Вони працюють в особливому режимі. Ми маємо весь набор індивідуальних средств защити, які применяються як для посетителей, так і для працівників Центру надання адмінпослуг. Кількість відвідувачів, які можуть знаходитись у відділенні, визначається площею філії. Наприклад, у цьому ЦНАПі одночасно можуть приймати 6 людей. Усі записались на прийом заздалегідь. Можна зателефонувати до рецепції будь-якої зручної філії ЦНАП і попередньо записатися на зручний час та зручну дату. Тарік Купліченко, Іван Дем'яненко, ТВ5. Знову у строю. Артисти театру юного глядача відновили репетиції на сцені. Необхідні вимоги, маски, засоби дезінфекції – все це дотримується. До цього більше 2 місяців актори працювали дистанційно. Ми займалися онлайн-репетиціями, ми продовжували працювати, ми продовжували спілкуватися з нашими зрителями, ми отримали дуже багато писем, дуже багато коментарів. Взагалі, ми використовували карантин дуже добре, качественно. Я от хочу в дальнейшем оставить дуже багато в пространстві, особливо в відеопространстві, от цих самостоятельних робот актерів. Онлайн-репетиції спочатку давалися складно, зізнаються актори, адже важливо відчувати партнера. У тебе нет живого партнера рядом, да? У тебя нет пространства, ты же дома там не можешь походить, повзаимодействовать, нет реквизита. И зачастую иногда даже вот я там играю несколько лет спектакль, да, я просто забываю текст. Я говорю, подождите, что я тут говорю? Потому что у тебя уже там выработаны какие-то психофизические действия, на которые ты понимаешь, что ты говоришь и кому ты говоришь. Працювали немало навіть в онлайн-форматі, але карантин дав можливість все ж більше часу проводити з рідними. І це точно позитивний бік вимушеної самоізоляції. Я наконец-то уделил время сыну, семье, дому, подтянул те дела, которые были накоплены в течение 2 лет такого режима работы плотного. Также и по работе тоже многие вещи были подтянуты. Разобрал пару пьес, то есть параллельно работал еще со студентами. То есть, все равно работа продолжалась, несмотря на карантин.
Театри, як і кіно чи концертна діяльність, сьогодні особливо потерпають від карантину. Адже навіть після послаблення обмежень масові заходи під забороною. Немає виступів, немає доходу, арифметика проста. Але при цьому співробітників зарплатні не позбавляють. Робота не має припинятися. Нас підтримує город, область наша, да, обласне наше руководство, нас підтримує государство. А здесь ми немножко поджалися, як же ж, от нам треба ще делать декорації, нові спектаклі. Ждемо, ми поэтому хотим быстрее выйти. Для того, щоб вже починати заробляти. Під час карантину актори працюють як над існуючим репертуаром, з оновленим акторським складом, так і готують прем'єрні вистави. Геннадій Фортус поділився планами театру. Трьохгрошова опера от у нас зараз виникла в планах Брехта. Да? От у нас ми хочемо ще Вараву де Гільдерода. Тобто це вже більш крупні, більш масштабні спектаклі. Чому вдруг виникли такі плани? Тому що у нас з'явилися режисери в театрі. Це і Станіслав Шкляренко, це і Олександр Фортус. Вони можуть взяти на себе вже текущий репертуар для того, щоб приобрести якийсь опит режисерський. Ну, а я би вже зайнявся більш великими такими формами. Я думаю, що театр вже готов. Єдине, що залишається невизначеним, це дата зустрічі з глядачем. У театрі сподіваються, що незабаром у цій залі знову лунатимуть оплески. Марія Маракелян, Олег Мовчанюк, ТВ5. Спорт для всіх знову став доступним. Від сьогодні роботу відновили всі спортивні зали та фітнес-центри. Ми побачили, як працює один зі спортивних клубів у центрі міста. Тут на вході кожному і працівнику, і відвідувачу вимірюють температуру. Адміністратори зустрічають клієнтів у засобах індивідуального захисту. Всіх клієнтів ми зустрічаємо зі средствами індивідуальної захисту. Також зміряється, робиться скринінг температури при вході. Якщо, відповідно, температура вище, ніж норми, то клієнта ми не пускаємо. Ну, поки такого ще не було, тому що всі відповідальні розуміють, що потрібно посещати клуб тільки в тому випадку, якщо у тебе є средства захисту, якщо ти не болієш. Дитячі кімнати та фітнес-бари на період карантину не працюють. Останні замінили спеціальними приладами. На вході та на виході до роздягалень є антисептики, а шафи та душові використовують через одну, щоб дотримуватися соціальної дистанції. Що ж до групових занять, то на них можуть бути присутніми не більше 10 людей. Всі за попереднім записом. Тренажерні зали приймають клієнтів з розрахунку один відвідувач на 10 квадратних метрів. Площадь нашего зала порядка 800 метров квадратных, она позволяет 80 человек. Ну, как видите, мы укладываемся в эти нормы. Дистанції дотримуються і під час вправ. Половину тренажерів взагалі довелося вимкнути. Согласно рекомендациям МОЗа і главного санітарного врача, должны работать через один, ну, то есть расстоянием 1,5-2,5 метра. Мы выключили через один беговые дорожки, оградили красными лентами. Ви бачите, що люди займаються тільки там, де це можна. Одночасне перебування на багатофункціональних тренажерах заборонено. Контактні поверхні постійно дезінфікуються. Прибирання та провітрювання у залах кілька разів на день. Це у нас робилось і до карантину. Від сьогодні дозволена робота і басейнів. У цьому спортивному клубі 6 доріжок по 25 метрів. Згідно з обмеженнями, на одній одночасно має перебувати не більше 2 людей. Якщо ж довжина доріжки 50 метрів, то більше 4 відвідувачів пускати заборонено. За словами керівництва спортклубу, нові норми неабияк ускладнюють роботу подібних закладів. Сложно, чесно признаю, сложно. Люди... Клієнти не завжди адекватно реагують на всі ці встановлені норми. Ну, убеждаємо, працюємо, поки виходить. За словами спеціалістів Запорізького обласного лабораторного центру, показники захворюваності у регіоні у межах норми. Тож послаблення карантину відбувається згідно із затвердженим планом. Але нагадують, основні заходи безпеки ніхто не скасовував. Послабление карантина – это не снятие карантина. Поэтому средства индивидуальной защиты, социальная дистанция должны присутствовать постоянно, и с этим мы будем жить еще достаточно долго. Поки що закритими залишаються сауни, бані, спа-салони, масажні кабінети та зали ресторанів та кафе. Юлія Пасько, Костянтин Грушко, ТВ5.
Ранок з ТВ5 повернувся на ваші екрани і знову продовжуємо говорити про цікаве, корисне та актуальне. Та перед тим хочу нагадати, що партнер показу нашої програми – клініка Святого Миколая. Найсучасніша операційна та найкращі хірурги – запорука вашого швидкого одужання. Партнер показу – клініка Святого Миколая. Клініка Святого Миколая – справжній європейський сервіс тепер у Запоріжжі. Принца Гаррі та його дружину атакували репортери, а співачка Брітні Спірс вже знову готова виходити на сцену зі своїм новим синглом. Тим часом, як дружина Ілона Маска продає свою душу. Заінтриговані? Більше дізнаєтеся у зіркових плітках. Принца Гаррі і його дружину атакували репортери. Відоме подружжя налякане, за їхнім будинком у Лос-Анджелесі цілодобово стежать. Сім'я живе у віддаленому місці неподалік Голлівуду. Добратися до помешкання не так просто. Звивиста дорога, охорона, пагорби. Втім, представники медіа знайшли вихід. Нестирливі репортери та фани колишніх членів королівської родини атакували маєток дронами, щоб зазирнути до забороненої шпарини та роздобути ексклюзивні кадри. Безпілотники літають на висоті близько 6 метрів. Інсайдери зазначають, Меган та Гаррі бояться за себе та сина. Мовляв, це можуть бути не лише шанувальники та журналісти, а й недоброзичливці. Брітні Спірс готова повертатись на сцену із новим синглом. Після виходу студійного альбому «Glory» американська співачка Брітні Спірс більше не випускала нових пісень, зосередившись на особистому житті. Тому новий реліз 38-річної знаменитості став дуже приємним сюрпризом для шанувальників. У своєму інстаграм Брітні повідомила, що готова представити пісню, яку записала ще у 2016 році для японської версії пластинки «Glory». Сингл під назвою «Mood Ring» спродюсував діджей Мастер. У пісні мова йде про почуття та емоції, які переживає героїня Брітні, коли по-справжньому когось кохає. «Моє кохання – це кільце настрою. Емоції верх та вниз, усі ці перепади настрою», – співає поп-королева. Зауважимо, що раніше Спірс опублікувала оновлену обкладинку до альбому «Glory», на якій позує в золотому бікіні, що ледь прикриває її тіло. Дружина Ілона Маска продає свою душу. Новоспечена матуся організовує арт-виставку у Лос-Анджелесі, на якій представить свої творчі доробки, які аж ніяк не стосуються музики. Ознайомитись з творчістю знаменитості можна буде до кінця серпня. Клер виставить на продаж свої картини, малюнки, концептуальні витвори і фотографії, які були створені нею за останнє десятиліття. Коштуватимуть вони від $500 до $15 000. Всього за 10 мільйонів доларів кожен бажаючий може придбати разом з картиною під назвою «Selling Out» частинку душі виконавиці. А щоб клієнт був упевнений, що тепер йому належить певний відсоток душі коханої Ілона Маска, йому вручать угоду купівлі-продажу, яка це засвідчує. Поки що художниця не уточнила, наскільки велику частинку себе готова продати незнайомцю. Тварини можуть допомогти вам у період карантину. Навіть якщо вам не можна виходити до магазину, можна заохотити до цього тварин. Прямо зараз буде сюжет із позитивним поглядом на коронавірус, який носить назву «Коронавірус з гумором». Коронавірус підняв паніку по всьому світу. Карантини у багатьох країнах, щоденні новини та невтішні прогнози. Це реальність, у якій ми зараз живемо. Але, як показує практика, паніка – наш перший ворог. І дуже важливо, що є люди, які зберігають у такій ситуації спокій. А дехто навіть встигає жартувати. Сьогодні ми покажемо людей, які не втрачають сміливість та почуття гумору, попри будь-які небезпеки. Адже сміх продовжує життя. У період карантину через відсутність людей тварини почали себе почувати більш розкуто. Цей ведмідь, навіть зустрівши автомобіль, хотів його вкрасти та був дуже здивований реакцією людей. Аби зайвий раз не виходити з будинку, ловіть лайфхак. Якщо є домашній улюбленець, навчіть його їздити у магазин. Справа нелегка, але результат того вартий.
У період ізоляції кожен шукає для себе нові заняття та хобі. Ця бабуся і зовсім, навчившись молодіжно танцювати, скинула зайві років 30. Вигулюйте домашніх улюбленців безпечно та на відстані. Але інколи ідеї людей переходять будь-які межі здорового глузду. Деяких людей у період пандемії інформація занадто залякала. Тому не дивно, якщо дійсно хтось саме так користується антисептиком. Довіряйте лише офіційній інформації, застосовуйте засоби гігієни та не забувайте мити руки. Карантин – це міра безпеки, а не привід для паніки. Телеканал ТВ5 за підтримки запорізьких депутатів запускає акцію «Дитячі мрії мають здійснюватися». З 1 по 5 червня у ефірі телеканалу ТВ5 будемо розповідати про реальні дитячі мрії, які стали реальністю. Наш ранок продовжиться після короткої реклами. Залишайтеся з нами. В дитинстві маленький Стівен Спілберг засинав під українські пісні. Американський актор Джастін Гофман дізнався про своє українське походження лише у віці 78 років. Про всесвітньо відомих зірок, по жилах яких тече українська кров, дізнаємося прямо зараз у «Цірковому топі». Якщо, дивлячись на деяких голівудських зірок, ви замислюєтеся, чому вони такі яскраві, гарні і талановиті, відповідь дуже проста. Вони мають українське коріння. Сьогодні ви дізнаєтеся про всесвітньо відомих зірок, по венах яких тече українська кров. 5 голівудсько-українських історій на ТВ5. Історія Леонардо Ді Капріо. Відомий американський актор, кінопродюсер, лауреат премії «Оскар» Леонардо Ді Капріо має українське коріння. Цей відомий красунчик ніколи не приховував, що має слов'янські корені. Однак те, що він на чверть українець, актор дізнався нещодавно. «У мене українське коріння, а саме одеське», – повідомив актор в одному з телевізійних шоу. Виявляється, бабуся Лео, Олена Смирнова, мешкала разом із батьками в Одесі. Потім родина переїхала до Німеччини. Там Олена і вийшла заміж, а згодом мігрувала до США. Леонардо дуже любив бабусю. Він згадує її з великою повагою та залюбки хвалиться спільними фото. Історія Міли Куніс. Улюблениця мільйонів. Чарівна актриса Міла Куніс переїхала до Америки разом зі старшим братом та батьками із Чернівців. Вона народилася в родині вчительки фізики та інженера. Батьки вирішили, що майбутнє дітей повинно бути найкращим, і бачили це найкраще тільки в Америці. Спочатку маленька Міла ніяк не могла звикнути до іншої країни і постійно плакала та просилася назад до України. «Я щодня плакала, не розуміла людей, культуру, моя англійська була далекою від досконалості». Аби допомогти дівчинці адаптуватися, її записали на курси з акторської майстерності. Відтоді Міла – актриса. Вона з любов'ю згадує роки, проведені в Україні, і дуже сумує за рідними пейзажами. Однак не припиняє дякувати батькам за можливість, яку вони їй надали колись. Історія Віри Фарміги. Про цю актрису сміливо можна сказати – наша людина в Голлівуді. І хоч народилася Віра в Нью-Джерсі, до 6 років вона навіть не знала англійської мови. Батьки актриси – емігранти із України – віддали дівчинку до української католицької школи, де маленька Віра виступала у гурті українського національного танцю. Виступивши на сцені шкільного театру, дівчина зрозуміла, що хоче бути актрисою, і почала вивчати акторську майстерність.
Далі вже ми побачили зірку на великих екранах у таких картинах, як «Відступники», «Осінь у Нью-Джерсі», «Лялька» тощо. Історія Стівена Спілберга. Найвідоміший режисер в історії світового кінематографу Стівен Спілберг теж має українське коріння. Його дідусі – вихідці з України. У дитинстві маленький Стівен засинав під українські колискові та куштував українські страви. Навіть зараз найулюбленішою стравою він називає український борщ. Знаменитий режисер дуже давно хотів відвідати землі рідних, але прилетів до України тільки в 59 років. Однак перше, що він вимовив, коли зійшов з літака – «Нарешті я вдома». Історія Дастіна Гофмана. Легендарний голівудський актор дізнався про своє українське походження тільки у 78 років. Дастін взяв участь у передачі під назвою «Розшукуючи ваше коріння» і дізнався, що його родичі – вихідці із Білої церкви, що на Київщині. У дитинстві тема рідних по лінії батька була заборонена, і тільки тепер актор зрозумів чому. Страшні подробиці розстрілу дідуся у часи громадянської війни шокували зірку настільки, що він не зміг стримати сліз. Їхнє життя цікавіше за кіно. І доки про них розповідають, вони залишаються зірками. 5 неймовірних зіркових історій щодня на ТВ5. Імена її родичів на слуху у всьому світі. А от сама принцеса Анна багато кому невідома. Адже тільки сьогодні у зіркових плітках ми говорили про принца Гаррі, про те, як у його життя втрутилися папараці. Про королеву Єлизавету говорять ледь не кожного дня. А от що щодо її улюбленої та єдиної донечки принцеси Анни? Вона завжди була спокійною, тихою, багато читала. Принаймні так нам розповідає Вікіпедія. Але насправді у біографії принцеси Анни є багато скелетів у шафі. Що саме про єдину доньку королеви Єлизавети ми ще не знаємо, розкаже зараз зірковий сюжет. Такі імена, як принц Чарльз, Вільям, Гаррі, Кейт Міддлтон або ж теж Меган Маркл зараз на слуху чи не у кожного. А от про принцесу Анну, єдину доньку королеви Єлизавети ІІ, майже нічого не відомо. А жінка нічим не гірша за своїх більш відомих родичів. Адже її високість прославилась напрочуд бунтарськими, як для королівської родини, вчинками. Вона першою з монаршої сім'ї розлучилась з чоловіком, одружилась вдруге вже з іншим. А найприголомшливіше те, що Анну за цей бунт не змусили зректися престолу. Принцеса Анна від народження була улюбленицею батьків, особливо принца Філіпа. У неї такий же жвавий розум, як у герцога. А ще і батько, і дочка терпіти не можуть дурнів, тому й не спілкуються з усіма підряд, стверджує королівський біограф Салі Бердл Сміт. Саме такому тісному зв'язку між родичами завжди заздрив старший брат Анни – Чарльз. Але іронія долі в тому, що брат із сестрою заздрили одне одному одночасно. Чарльзу не вистачало уваги з боку батьків. Анна мріяла про долю брата – успадкувати британський престол. І хоча між родичами були час від часу достатньо теплі стосунки, однак Анна не впускала можливості напакостити старшенькому. Любовний трикутник Каміла Чарльз Діана, який понівечив долі щонайменше 3 його учасників, теж стався не без участі принцеси Анни. На одній з вечірок дівчина познайомилась з офіцером Ендрю Паркером Боузом, який вже тоді був у стосунках з Камілою Шанд, нині дружиною принца Чарльза. Ані настільки сподобався чоловік, що вона не звернула уваги на стосунки Ендрю з Камілою. Щоправда, знехтував зв'язком з Камілою і сам Ендрю. Адже не щодня на тебе звертає увагу сама принцеса. Кажуть, що саме через раду Ендрю з Анною Каміла вирішила помститися екс-коханому зв'язком із братом принцеси – Чарльзом. Щоправда, тоді ніхто уявити не міг, до яких наслідків призведуть любовні інтриги. Роман Анни з Паркер Боузом протривав недовго. Скоро дівчина сама кине ловеласа і закохається по-справжньому іншого офіцера – Марка Філіпса. Освідчення Анні не довелось чекати довго. Проте багато часу довелось витратити на те, щоб вмовити монаршу родину дозволити цей шлюб. Королівські родичі були категорично проти союзу, адже Марк був просто людином і без копійки у кишені. Однак Анна домоглася
свого. Щоправда, кажуть, на цей шлюб королева погодилась тільки тому, що розуміла. Анна ніколи не сяде на престол, тому їй можна дозволяти трішки більше, ніж Чарльзу. Як не дивно, але одружившись з принцесою, сам Марк відмовився від титулу, який йому запропонувала королева. А коли у подружжя народились діти, сама Анна наполягла на тому, щоб не давати Пітеру та Зарі жодних королівських титулів. Схоже, жінка припинила заздрити своєму братові, коли на собі відчула усі переваги королівського життя. Адже саме Анна вважається трудоголіком у монаршій родині. Вона підтримує близько 300 благодійних фондів і щороку не менше 200 днів проводить у офіційних поїздках. Мабуть, такої ж долі для власних дітей Анна не бажала. Та й вочевидь, відмова від титулів для дітей була необхідна з міркувань безпеки, адже самій Анні довелось пережити замах на власне життя. У середині 70-х на Анну напали. Принцеса разом із своїм чоловіком поверталась додому, коли дорогу королівській машині перегородило інше авто. Ним керував Єн Бол. Хлопець вистрілив у водія та охоронця принцеси, а потім вирішив розправитися з самою Анною. Він наполягав, щоб вона вийшла з авто. Жінка відмовилась, але плани злочинця довелось вислухати. Кажуть, Єн хотів викрасти принцесу та вимагати у її батьків викуп у розмірі 2 мільйонів фунтів стерлінгів. Однак дівчина заявила, що таких коштів у її родини немає, і запропонувала потенційному викрадачеві розійтись мирно. Такий варіант йому не підходить. Врятував принцесу лише боксер, який у ту хвилину проходив повз. Чоловік скрутив розбійника та передав його поліції. Але не лише героїчною стійкістю перед лицем смерті прославилась принцеса Анна, а й своєрідною революцією у власній консервативній родині. Жінка спочатку заявила родичам, що розлучається з Марком Філіпсом, а за декілька років, що одружується з іншим, колишнім конюхом королівського сімейства. Для церкви та королеви, як її глави, це був справжній бунт, адже англіканство не визнавало розлучень. І вдруге одружений член королівської родини – це щось апріорі неможливе. Невідомо, яким чином, однак Анні знову вдалося наполягти на своєму. Припускаємо, улюбленій донечці батьки пішли на поступки, адже розуміли, вона ніколи не сяде на британський престол. Партнер показу нашої програми – клініка Святого Миколая. Клініка Святого Миколая – ефективне лікування гінекологічних проблем будь-якої складності. Це був корисний ранок на телеканалі ТВ5, який вже добігає кінця. Якщо ви ще до нас приєдналися та пропустили якісь рубрики, сюжети або взагалі ефір, то заходьте на наші сторіночки Facebook, Instagram та YouTube. Там будуть повні ефіри та окремі сюжети. Сьогодні разом з вами прокидалася Дар'я Катуніна. Ми побачимося вже завтра. Якщо щось пропустили, будь ласка, заходьте, коментуйте, діліться та давайте робити наш ранок разом. Ну і ще хочу нагадати, що говорили про дуже важливу тему – усиновлення дітей. Це інтерв'ю також буде на наших сторіночках у соцмережах. Побачимось!